Вітання всім, хто в цій порі включився в наш ефір. І будемо говорити, як завжди, по ТБ7 в цьому віддиску трансляції про фізичне і моральне здоров'я нації. Як приклад, я давно вже кілька разів ми знімали, показували місто Бучу, як приклад спортивного міста. Невеликого, але одного з найспортивніших міст нашої країни. При злочинній владі, скажімо, Василь Алексюк, який сьогодні у нас в гостях, секретар міської ради, волонтер, який часто буває напередку, тому що в Бучі є, і військовослужбовці, які там захищають батьківщину, вже є, на жаль, чимало загиблих саме бучанців, тобто громадян, наших співгромадян. І як вам вдалося, дійсно, Василь, я зараз розумію, що тут на готове приходить дуже багато, і є єзуїтські методи, якими намагаються прибрати владу існуючу і сісти на хороші теплі місця. Ну, у вас прекрасна інфраструктура, зокрема спортивна. Ну, все ж таки вдалося багато і зараз вдається. Ну, звичайно, що вдається, тому що 20 років тому, починаючи з 98-го року, тоді ще селище Буча, тепер вже місто, очільник міста Анатолій Федорук поставив завдання розвивати місто. Хто, як не він вчений історик, так що тут розвивати розуміє. Населений пункт, в тому числі і в спортивному напрямку. І скажу, що вдалося завдяки спільній праці влади населеного пункту міста і громади. Я скажу, що з 98-го року по сьогоднішній день відкрито чимало спортивних об'єктів. Ми, до речі, можемо проілюструвати, кілька фотографій є у нас, ну, тільки фрагментами, тому що, знаєте, час обмежений, але те, що є в Бучі, ну, кияни добре знають. А ми зараз глянемо кілька фотографій. Ось, ну, Василь сам фанат футболу, ось команди, пріоритети – це дитячий футбол, звичайно, в Бучі, прекрасні бази, штучні поля. Ну, стадіон сам, я був на відкритті цього штучного стадіону, він поруч з центральним. Ну, а мотивація є у бучанців, бачите, який центральний стадіон, з яким килимом. Проводилися вже прекрасні, ну, європейського класу першості тут футбольні. Ну, тому що, мабуть, що Василь Алексюк теж футбольний фанат і сам футболіст. Ну і от великі люди, великі спортивні авторитети в Бучі бували. Обійти це місто просто неможливо. І коли проводяться якісь змагання комплексні, великі в Києві, ну і ветерани київського «Динамо» охоче завжди грають там. Приїжджають. Це ж поруч з Києвом, зона, я б сказав, рекреаційна. І ось це, Василю, хочуть, я так розумію, дехто хоче вже взяти в своє управління. Хоча, нащо руйнувати те, що зроблено, і не давати людям, які планують щось дійсно для майбутнього свого міста, нашої країни, не давати їм працювати. У вас величезні плани, тим більше, що після закінчення, я думаю, Академії управління при президенті України взагалі вже є мотивація для того, щоб робити ще більш великі справи. Звичайно, мотивація завжди має бути, бо без мотивації не можуть здійснювати ті чи інші задуми, плани або проекти, які намічені, але повернуся до того, що по об'єктах спортивних, які ми на протязі багатьох років споруджували і маємо плани і зараз споруджувати, то на сьогоднішній день це є 4 стадіони, 2, які належать футбольному клубу «Оболонь», 2 – це муніципальні стадіони, 6 ігрових площадок штучним покриттям. Зараз на меті маємо закінчити спортивний комплекс, який ми почали ще 2014 року, але, на жаль, не закінчили в зв'язку з питаннями фінансування. Але я впевнений, що в цьому році ми обов'язково закінчимо даний об'єкт і дамо можливість дитячо-юнацькій спортивній школі вже в одному місці зосередитися на майбутніх спортивних досягнень. Для наших глядачів, Буча, статистика, тобто, мовити, перепис населення, скільки, яке населення в Бучі?
Ну, на сьогоднішній день можна рахувати порядка 40 тисяч мешканців. Ну, поділіть, 4 стадіони, скільки майданчиків штучних, а ще тенісний центр якийсь з басейнами і з усім іншим, а ще бази, бази підготовки. Так що, ну, думаю, що дійсно я правий в тому, що назвав Бучу одним з найспортивніших міст наших. Ну, я скажу, що якщо здорова нація, здорове місто, звичайно, від того і результати будуть, якщо діти в першу чергу будуть займатися спортом, вести здоровий спосіб життя, а це є пріоритетом сьогодні в нашому місті. Тому скажу, що завершуючи ті об'єкти, які ми вже започаткували в минулих роках, ми обов'язково в цьому році маємо довершити ті вже питання, які ми розглядали раніше, але ми маємо в цьому році закінчити саме спортивне ядро при загальноосвітній школі, спортивний комплекс, в якому можливо буде можливість займатися і волейболом, і футболом. Це буде так званий такий трансформер-зал, який можна буде підлаштовувати під будь-які види змагань, і він буде відповідати всім європейським нормам. Там можна буде проводити навіть чемпіонати України з тих чи інших видів спорту. Ну, скажи чесно, тримати удар, я ж знаю, що зараз стільки судів вже було, стільки, ну, у нас це модно зараз віджимати те, що є, і звинувачувати в чомусь завжди. Мабуть, що спортивний характер і саме спортивна підготовка дає змогу 4 роки тримати удар. Ну, я думаю, що не в тому числі і спортивна підготовка, звичайно, але в першу чергу це відповідальність перед громадою. Говорячи про, якщо трохи... От суди, наш найсправедливіший в світі Печерський суд, у вас були засідання суду, куди бучанці приїжджали з протестами. Ну, і така була в житті історія, вона ще продовжується, на жаль, але впевнений, що і влада міста, і громада з честю відстоїмо своє місто і обов'язково будемо далі працювати для того, щоб і розвивати, в тому числі, і спортивні об'єкти, і інфраструктуру міста, і кожним кроком говорити про те, що Буча – це дійсно місто комфортного проживання, що це місто спортивне, що це місто добрих і щирих людей. І ніхто не має права екологію порушувати. Це ж і для Києва це дуже важливо. А так, як, скажімо, в сусідньому Ірпіні йде вирубка гектарів лісу під забудови хижацькі, це дійсно порівняти можна. Так що будемо і ми тримати руку на пульсі, пан Василь. Ну, стараємось, але ще раз скажу, що наше головне завдання і минулий рік тому підтвердження був роком освіти, спорту і культури в нашому місті. Тому і 18-й рік так само ми будемо продовжувати ті започатковані роботи, які ми намітили собі на 18-й, 19-й, 20-й роки, саме будівництво спортивних об'єктів. Враховуючи те, що сьогодні футбольний клуб, професійний футбольний клуб «Сталь», який виступає у рамках прем'єр-ліги України, звернувся з листом до міської ради, до територіальної громади нашого міста, щоб саме зареєструватися вже в нашому місті. Вони фактично проживають 3 роки в нас в місті і представляти... Слід врятувати нашу прем'єр-лігу, чесно кажучи. Так, і, звичайно, врятувати ту найскладну ситуацію, яка є в державі. Я маю на увазі все, що принесла україно-російська війна. Тому підтримувати футбольний клуб «Сталь», який сьогодні опинився в складній ситуації, це наше першочергове завдання, це наш обов'язок. Ну і скажу чесно, що перебування в нашому місті професійного футбольного клубу «Сталь» для мене честь. І хороша мотивація для, звичайно, всіх мешканців Бучі. Звичайно. І говорячи про саму структуру футбольного клубу «Сталь», це ще дитячі вікові групи, це У-17, 16, 15, 14.
Так само ми вже провели декілька координаційних нарад, на яких визначили спільну роботу дитячо-юнацької спортивної школи нашого міста, зокрема футболу напрямку, і відповідно спортивної школи футбольного клубу «Сталь», яку ми обов'язково поєднаємо. І, звичайно, якщо все буде добре так, як ми намітили, ми дамо результати, яких чекає і громада, і обласна федерація футболу, і федерація футболу України. Ну, а в першу чергу чекаю я, як і голова федерації міста футболу в місті, і як член виконавчого комітету обласної федерації, яку очолює наш народний депутат Ярослав Москаленко. Ви знаєте, можна було б чекати, людина прийшла, їх тиснуть дуже сильно, і вся громада України знає про цей тиск. Але Василь продовжує їздити на фронт, він продовжує розвивати спортивну інфраструктуру. Ці люди дивляться вперед, не боячись, як це роблять дуже багато більш заможних і більш таких провладних, уже, я б сказав, поставлених вище людей, які далі своїх ніг, кишень і черева не бачать нічого. Так що, Василю, вам удачі, а нам усім ще багато зустрічей, тому що у бучанців є чому повчитися. Ну і більш розлого покажемо наступного разу, вже буде весна, покажемо Бучу в тому вигляді, в якому вона приваблює багатьох і багатьох. Не перемикайтесь, далі про футбол.